Далі шахрайські схеми з землею військовиків. Наш наступний матеріал із Київщини. Дружина бійця, який служить штурмовиком на Донбасі, звернулася до нас із проханням допомогти вивести на чисту воду аферистів. Поки її чоловік захищає українську землю, жінка вимушена захищати від ділків ділянку, котру чоловік отримав як учасник бойових дій. Спроба нашої групи розібратися завершилася нападом на журналістів. Продовжить Євген Лесной. Жінку випустити? Що тканина, рукоприкладство та спроба зачинити жінку в приміщенні, аби тільки наша камера не могла фільмувати. Вони знають, що вони порушують закон, вони відмовляються з нами спілкуватися. І це таке кожного разу відбувається. Але надалі користуються нашими документами. Яке вони мають право так відноситись до людей? Тетяна – дружина командира роти штурмовиків. Вже не вперше намагається поговорити з директором компанії «Кадастр» Віталієм Хомичем, що в селищі Ставіще Київської області. Ось він виштовхує її та нашу знімальну групу. Ми звертаємося до вас з тою справою, що оформлювали мого чоловіка земельну ділянку без його відома. З Ставою Івановичем ми розмовляли. Розмовляли? Доброго дня, пане Віталію. Ми забираємо знімати вас. А чому забороняєте? Поки її чоловік боронить країну, Тетяна вимушена битися в тилу, аби відстояти його законне право на земельні ділянки, як учасника бойових дій. Без відома він використовував його документи і використовував його становище, те, що він військовий. Все почалося ще до початку повномасштабної війни. Богдан Мазуренко, який воює з 2015 року, вирішив скористатися своїм правом на ділянку в 2 гектари. І що від мене було потрібно? Ну, це копії моїх паспорта, УБД, ідентифікаційний код, ну, все по стандарту. І заява на те, що я хочу от оформити в цій селищній раді земельну ділянку. Попередив, що я на ці всі засідання, коли вони будуть, не зможу приїжджати, чи зможу я зробити генеральну довіреність на свого батька. Батькам Богдана порадили звернутися саме до пана Хомича. Мовляв, людина допомагає військовим. Знайомий фермер сказав, що я людина, яка може по учасникам бойових дій зробити ці 2 гектари, поможе зробити, що типу, він знайде цю землю. І точно вона буде конкретно для сина. За гроші він поки нічого не балакали, поки не зробиться документ. Втім, після подачі всіх паперів Богдану надійшла відмова. Там щось зроблено неправильно. І це на цьому затихло. Я сказав тоді, я зрозумів, нічого не виходить, я забрав у батька свою довіреність. Але як з'ясувалося, щось таки вийшло, але без відома Богдана. Випадково переглядаючи держреєстр, він дізнався, що нещодавно був власником 12 соток під Вишгородом. Виявилося, що вже на Богдана, на чоловіка мого, оформлювали одну земельну ділянку, так як йому положено під садівництво, це 12 соток. А потім ми дізнаємося, що цю земельну ділянку було ним начебто продано, але ні договору куплі-продажу, нічого. Ми витребували матеріали справи, в яких навіть немає цього договору, в яких підписи не мого чоловіка. Власником тої ділянки за документами стала ось ця жінка, колега пана Хомича, Бреденка Наталія Вікторовна. Там же в реєстрі подружжя побачили, що володіє ще одною ділянкою в 2 гектари в іншому місці. Людина, яка оформлювала документи, це директор фірми «Кадастр» Віталій Хомич. До нього й звернулися з запитаннями. Я кажу, так що по документам на земельну ділянку? Він розпочинає розповідати, та все, от ви мене вже всі задовбали. А вже незабаром за стосунку дії Богдан отримав повідомлення про позов до суду. До того ж, позивач – однофамілець директора кадастра. Якийсь дід, зараз вам скажу, Хомич Іван Купір'янович, якого я в житті ніколи не бачив і не знав. Позивається на мене, що я у нього в 23-му році брав гроші 80 тисяч гривень рівно. Потім була розписка від мене, не зареєстрована корявим почерком. Богдан через суд таки зміг зберегти за собою земельну ділянку в 2 гектари. Але ж на цьому пригоди для родини не закінчилися. Зі слів його батька розпочалися погрози. Він наче жінці дзвонить і погрожать, і через уже людей передавати, що ми з вами розберемося, якщо не позакривайте роти. Тетяна записала розмову з Віталієм Хомичем. Ось фрагмент. Ви хочете вияснити, чи залишитесь з ділянкою? Якщо ви будете все виясняти, то ви залишитесь і без ділянки. Ви виграєте чи ми?
Ніхто в цій справі не виграє. Ніхто. Не ви, не ми. Ну і все. Ви ж розумієте. Значить, ви останетесь без нічого і мітінг бере. Все. Ну, зато буде по закону, правильно? Та не без питань. Якщо по закону, теж по закону. Значить, і ви без нічого, і ми без нічого. Родина Мазуренка не єдина, яка стикнулася з діями Хомича. Відкрите ще й кілька десятків подібних проваджень. Користуємося земельними ділянками, паями, які розміщені на території Ставищенської громади. Як Хомичу Віталію стало відомо про дані земельні ділянки, достоменно невідомо. Хомич Віталій дізнався про вказані земельні ділянки, коли займав посаду начальника відділу земельних ресурсів Ставищенського району та мав доступ до державного земельного кадастру. В сільраді стверджують, Хомич буквально тероризує громаду. Є заяви до правоохоронців щодо факту підробки підписів відповідних осіб і погроз співробітникам. У нас вже є кримінальна справа по цьому підприємству за підробку підписів посадових осіб. Крім того, ми подали позов до суду, вже самі ініціатор Ставищенська селищна рада, з приводу підробки документів та незаконної приватизації земельної ділянки. Тетяна Мазуренка разом із нами їде за адресою власної земельної ділянки. І виявляється, що нею хтось користується. Виявилося, що на ній посіяно жито. Документи всі є, право власності з кадастровим номером, так, право власності є, але цією землею хтось користується. Вже тиждень, як Тетяна подала заяву до поліції і до прокуратури всіх рівнів. Мені розповіли, сказали, що ця вся справа знаходиться в місті Сквира. На наше офіційне звернення в головне управління поліції по Київській області нам підтвердили, заяву внесли в реєстр досудових розслідувань. А поки штурмовик Богдан Мазуренко щоденно ризикує життям, тут в тилу відбувається ось таке. Яке ви маєте право? Ну, це ж істецтво, де ж історія, він же платив, він же не сам він робив. Там же ж задіяна не одна людина. Ви ж це самі розумієте. Земля – той товар, якого більш не виробляють. Про це понад 100 років тому сказав американський письменник Марк Твен. В Україні тему землі завжди використовували для політичних маніпуляцій. Але важко повірити, що під час повномасштабної війни землю військових хтось міг вкрасти. Євген Лесной, Володимир Самченко, телеканал «Інтер», програма «Подробиці», телемарафон «Єдині новини».